Папа Римський поцілував український прапор, який йому передали із Бучі. Разом із маленькими українцями, які вимушені були покинути свої домівки, понтифік помолився за припинення війни в Україні. Цей жест свідчить про те, що Франциск підтримує український народ і знає про всі звірства, які росіяни коять на нашій території. Крудельта sempre più orrende, compiute anche contro civili, donne e bambini inermi. Sono vittime il cui sangue innocente grida fino al cielo e implora. Si metta fine a questa guerra. Si facciano tacere le armi. Si smetta di seminare morte e distruzione. Більш того, посол України в Римі Андрій Юраш після повномасштабного вторгнення Росії закликав папу Римського Франциска приїхати до України. Посол переконаний, що візит його святості змусить окупантів призупинити вогонь та обстріли. І наголосив, ця поїздка повинна відбутися якнайшвидше. Запрошення Франциск взяв до уваги і наразі обдумує над цим, заявив папа під час зустрічі з медійниками у Мальті. Львівський релігієзнавець переконаний, якщо Франциск все ж приїде, це для нас безумовно стане історичною подією. Було додатковим таким дуже важливим фактором привернення уваги до України, тим більше папа Франциск, він мав певний стосунок в Аргентині до українців, його виховував один з греко-католицьких священників українських, тобто він знає Україну. Та поки папа Римський думає, ми можемо на нього повпливати, каже релігієзнавець. Він рекомендує надсилати листи, фото та відео, робити відеозвернення і в кожному своєму реченні наголошувати, що для нас його візит надзвичайно важливий. Додамо, що з давніх давен папи Римські відігравали ключову роль у вирішенні багатьох конфліктів. Приклад цьому – холодна війна. І коли вже радянські війська там плили до Куби і була загроза ядерної війни, тоді був якраз Джон Кеннеді президентом, і посередником між Кеннеді і Хрущовим виступив тодішній папа Іван 23, який фактично врегулював цей конфлікт. Тобто дуже велика його була роль в регулюванні цього конфлікту. Раніше Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій опублікувала на своєму сайті заклик до НАТО. Просять закрити небо над Україною або надати нам засоби протиповітряної оборони. Також рада звернулася до Росії із вимогою забезпечити гуманітарні коридори для українців. Оксана Рогачук, Богдан Павлечко, телеканал НТА.